Добрий ранок, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно сьогодні спікером буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Його виступ складатиметься із двох частин. Спочатку вступне слово, і потім сесія запитання-відповідь на запитання журналістів. Нагадую, що свої запитання ви можете поставити через Google форму на сайті Міністерства охорони здоров'я у рубриці «Анонси». А зараз запрошую Максима Володимировича до слова. Доброго ранку, шановні українці. Розпочнемо зі статистики. За минулу добу захворіло 483 особи. З них 44 дитини, а також 103 медпрацівника. Було госпіталізовано 152 особи. Зафіксовано 8 летальних випадків. При цьому одужало 362 особи. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 24 823 особи. З них 1791 дитина, а також 4785 медпрацівників. При цьому загалом одужало 10 440 осіб, а летальних випадків 735. За попередню добу загалом здійснено 16 085 тестів. З них 9780 досліджень методом ПЛР, а також 6205 ІФА-тестувань. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Львівській області – 96, Рівненській області – 50 та місті Київ – 62. Зараз перейдемо до інших новин. Вчора в рамках конкурсу на добор на голову Національної служби здоров'я України я проводив співбесіди зі всіма допущеними кандидатами, які подали свої відповідно свої кандидатури на цей добір. Звісно, це відбувалось максимально в рамках закону, максимально прозоро. Всі без виключення записи цих співбесід, вони записували, зробився відеозапис для того, щоб всі без виключення могли подивитися, як саме відбувався і чому саме той чи інший кандидат, який приймав участь, він, на мою думку, як людина, яка уповноважена урядом проводити цей добір, переміг і з якого буде укладений відповідний контракт. Хочу ще раз наголосити, що в рамках цього добіру людина призначається на термін дії карантину, а після того, протягом 2 місяців, треба буде провести вже конкурс в рамках діючого законодавства і призначити людину. Такі правила встановлені в нас в країні відповідно до законодавства. Але не стало сподіванок. Один із народних депутатів, представляючи певну політичну силу, виявила бажання, наскільки я розумію, просто зірвати ці співбесіди. Ну, така абсолютно алогічна, незрозуміла для мене поведінка. На всі мої прохання якось заспокоїтися, за бажанням, будь ласка, можете знімати все, що відбувається, щоб ви були переконливі. Але їй дуже хотілося шоу, їй дуже хотілося якогось хайпу. Чому це відбувається? Це відбувається по одній причині. Я для них дуже незручний міністр, який 100% не буде покривати все, що вони тут натворили. Те, що ми зараз бачимо по всій країні, що у нас відбувається з медициною, перебуваючи на різних посадах, в тому числі в Міністерстві охорони здоров'я. Я 100% не буду це покривати і точно виправлю. Точно виправлю, і в нас буде якісна медицина, в нас буде доступна медицина. Та медицина, якою ми всі хочемо. Як би вони не голосили, я вам можу в цьому вас запевнити. Отже, те, що стосується добору, то в зв'язку з тим, що певна кількість співбесід була цим народним депутатом просто зірвана, то
Нам треба ще закінчити ці співбесіди. Я думаю, що сьогодні-завтра я їх закінчу, і потім вже буде внесена відповідна кандидатура людини на засідання уряду, де вона буде вже призначена. Тому от таке в нас вчора було шоу. А зараз готовий відповісти на всі запитання. Дякуємо. Отже, перше запитання. Експерти підрахували, що для забезпечення усіх медиків засобами індивідуального захисту потрібно 2,4 мільярда гривень. Нібито ця сума взята із підрахунків МОЗ, наданих Кабміну для отримання коштів із фонду протидії коронавірусу. Чи правда це? Тут не треба використовувати експертів, щоб підрахувати. Це все є в відкритому документі, в постанові уряду щодо виділення коштів для боротьби з COVID-19. Загальна сума була близько 3 мільярдів гривень, із яких на засоб індивідуального захисту близько 2,4 мільярда, там, по-моєму, 2 мільярда 395 мільйонів. Куди йдуть ці засоби індивідуального захисту, які ми плануємо закупити? Це, безперечно, маски, респіратори, окуляри, потім захисні костюми, захисні комбінезони. Вони всі будуть йти на лікарні першої хвилі, які визначені для боротьби з COVID-19, в екстрену медичну допомогу, в наші лабораторні центри, лаборантам, які працюють і здійснюють аналізи, лабораторні дослідження. Вони будуть йти на наші мобільні бригади, які виїжджають хворим на COVID-19, щоб зробити їм відповідне дослідження, підтвердити або не підтвердити. Розрахунки робилися за відповідною методикою, в тому числі, яка використовується в всьому світі, рекомендована Всемирна організація охорони здоров'я. Вона там дуже зрозуміла. І розрахунки ці робились, виходячи з запасів на місяць, щоб на місяць вони були забезпечені. Сума коштів, яка бралась для розрахунка, був проведений відповідний моніторинг цін, і сума, яка передбачається для того, щоб могла бути здійснена ця закупівля. Зрозуміло, що після проведення відповідних відкритих торгів, які, до речі, всі закупівлі здійснює наша ДП медичні закупівлі, у нас може бути економія коштів, і про це я говорив в тому числі на бюджетному комітеті, коли мені задавали це питання. І після того, коли ми вже закупимо весь той обсяг, той кількості, яка визначена згідно методик, ми вже побачимо, яка сума в нас від нас залишилась. Я вважаю, що на ці кошти можливо буде закупити додатковий засоб індивідуального захисту, тому що ми всі знаємо з вами, що їх не вистачає і їх треба постійно докупати в умовах епідемії, в умовах тої ситуації, яка в нас є на сьогоднішній день в країні. Дякуємо. Наступне запитання від телеканалу ICTV. За програмою Світового банку у Волинській області має бути побудовано 32 сучасних амбулаторії, у Рівненській – 34. Частина вже готові на 100%, частина в стадії будівництва. Але на місцях нарікають на великі перебої з фінансуванням, і коли гроші надходять в останній момент, використати їх ефективно уже нереально. Приміром, на цей рік гроші ще не надходили. Власне запитання. Що робити, якщо до кінця проєкту не вкладемося у строки, де губляться гроші, які Світовий банк виділяє Україні, і чому от, власне, виникає така ситуація? Ці кошти були виділені, підписана відповідна угода ще в 2015 році. Загальний обсяг коштів, згідно цієї угоди, 214,7 мільйонів гривень. На станом на початок квітня, коли я очолив Міністерство охорони здоров'я, ці кошти було використано на 58%. Тобто у нас відбувається проста ситуація. В нас були так звані реформатори, які на папері щось реформували. При цьому за 5 років вони не змоглися використати всі ці кошти, не просто використати, а побудувати в даному випадку амбулаторії, які знаходяться в Волинській і Рівненській області. Це от фаховий рівень тих людей, які все це реформували. Що ми робимо зараз?
Звичайно, відразу були, ми проаналізували ті суми, які виділялися в тому числі на будівництво цих амбулаторій. Зараз тримаємо зв'язок з головами обласних державних адміністрацій цих двох областей для того, щоб ми максимально швидко могли побудувати ці амбулаторії, саме побудувати. Потім розрахуватися цими коштами, які виділені на, по цих програмах. По деяких амбулаторіях взагалі це все було на стадії проєкту. Будемо намагатися максимально використати ці кошти, головне збудувати амбулаторії. От моє переконання, що саме це є реформованою медициною. Нові амбулаторії, нові лікарні, нове обладнання в лікарнях, а не ті слайди, які нам постійно пропонували в якості доказів і мети реформи. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні. 4 роки в інституті раку очікують на реконструкцію та оснащення молекулярно-генетичної лабораторії, яка дасть змогу проводити в інституті довгоочікувані алогенні трансплантації кісткового мозку. У бюджеті 2020 року знову, і це вже втретє, передбачено на реконструкцію лабораторії 106 мільйонів гривень, але роботи досі не розпочаті. Що наразі робить МОЗ, щоб гроші були використані за призначенням і лабораторію Інституту раку все-таки реконструювали? Це теж одно із так званих досягнень попереднього керівництва. Станом на початок квітня в нас навіть не було проєкту на реконструкцію цієї лабораторії. Вона дійсно дуже важлива її збудувати. Зараз ми закінчуємо проєкт, потім буде проведені відповідні експертизи і почнеться будівництво. Будемо по тих розрахунках, які мені доповідало відповідно наше підприємство, яке здійснювати буде цю реконструкцію, по його розрахунках ми повинні закінчити в січні-лютому наступного року. Але ставлю завдання, щоб ми закінчили до кінця цього року і нарешті за 4 роки ця неспроможність збудувати, причому там, ну, повірте мені, як людина, яка будувала і амбулаторії, будувала і на рівні голови обласної державної адміністрації, і будувала школи, дитячі садочки. Там дуже зрозумілий алгоритм. Зробили проєкт, кошти передбачені, розпочали, провели тендерні процедури, визначили підрядника, хто це робить, і починається будівництво. Що таке 3 роки не можемо збудувати, ну, для мене це, ну, просто вражає. Тому я думаю, що будемо намагатися до кінця року, але крайні терміни будівництва – це вводити вже в експлуатацію січень-лютий наступного року. Дякуємо за відповіді. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершено. Це перші про головне коментарі. Юрій Кулініч, Ксенія Смірнова. Вітаємо всіх, хто долучився до нашого ефіру. Ми продовжуємо наш вечірній ефір з нашим гостем. В студії в нас третій президент.